У Кропивницькому відкрили виставку під назвою «Річ у тім», яка проводиться в рамках всеукраїнської кампанії «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства». Цьогоріч в організації експозиції об'єднали зусилля Департамент головної інспекції та дотримання прав людини, Національної поліції, Управління молоді та спорту та ініціативна група активістів міста у рамках реалізації проєкту «Міф не дорівнює реальність» або «Як стереотипи руйнують світ». Виставка «Річ у тім», друга частина, являє собою 16 полотен, це 16 історій. На кожній з них зображений співак, ведучий, науковець чи спортсмен, який тримає в руках певну річ, яка була пов'язана із домашнім насильством, а точніше була знаряддям домашнього насильства. Захід провели в Кіровоградській обласній бібліотеці імені Дмитра Чижевського. Мета виставки – привернути увагу до такого явища, як насильство. Ця проблема у соціумі часто залишається замовченою. Наразі завдяки зміні у законодавстві домашнє насильство є криміналізованим. Якщо кривдник вчиняє більше ніж 3 адміністративних правопорушення і судом визнано його винним у даному діянні, відповідно, в подальшому, якщо постраждала звертається про притягнення кривдника до кримінальної відповідальності, дана заява приймається і слідчий відділ порушує кримінальну справу. Впродовж останніх 10 місяців до ГУНП в Кіровоградській області надійшло понад 9 тисяч звернень по факту вчинення домашнього насильства. Складено понад 3 тисячі протоколів про адміністративні правопорушення, які вже направлено до суду. Привернути увагу суспільства до цього явища ми маємо, тому що в першу чергу щодня кожен з нас може бути свідком домашнього насильства. І, звісно, поліція до цього долучається для того, щоб ефективно протидіяти і залучати якомога більше суб'єктів протидії вказаному явищу і, відповідно, для того, щоб люди розуміли, коли йде мова про саме домашнє насильство. Нагадаємо, «Річ у тім 2.0» – це соціальна ініціатива, в межах якої проходить виставка та онлайн-відеокампанія, де представлені 16 предметів, пов'язаних з реальними випадками домашнього насильства. В Кіровоградській обласній бібліотеці імені Чижевського експозицію можна побачити до 10 грудня.